Вже скоро набудуть чинності зміни до деяких законодавчих актів щодо порядку стягнення аліментів. Буде посилено відповідальність недобросовісних батьків, які не надто поспішають допомагати власним дітям. Цим законом встановлюються такі нововведення. Це заборона виїзду осіб, які мають заборгованість зі сплати аліментів, виїзду за кордон, тимчасове керування транспортними засобами, тимчасове право обмежується на полювання, а також користування вогнепальною зброєю. Закон передбачає і новий вид адміністративного стягнення – суспільно-корисні роботи. У рамках загальнонаціонального проєкту «Я маю право» були виготовлені та розповсюджені буклети про порядок стягнення аліментів. Ми намагаємося донести людям простою доступною мовою те, яким чином потрібно захищати свої права у цій сфері. Для жінок розроблені конкретні алгоритми, що потрібно робити. Другий підписаний президентом України закон стосується захисту від насильства. Він розширює коло осіб, які, потерпаючи від домашнього насилля, мають право на отримання безоплатної вторинної допомоги. Це може бути жінка, дитина, бабуся, дідусь. Тут особи в статті 5 цього закону розширені, тобто десь перелік цих осіб великий, тобто вони можуть взяти від органів прокуратури суду довідку про те, що він потерпав насилля, і звернутися до центру, і йому буде наданий адвокат за рахунок держави. Альбіна Шолко, Максим Пономарьов. Цей день.